На календарі 10 грудня, четвер. Сонце зійшло о 7:24, захід о 16:04. Місяць у стрільці, йде 29-та місячна доба. За народним календарем 10 грудня вшановується пам'ять святого Романа, який мав дар зцілення тілесних недуг і жив у затворі. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, нам яку зиму. У цей час у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями на дно. А ось якою буде погода сьогодні, 10 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 грудня 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північний 1,3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 774 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%. У Миколаєві нічна температура мінус 2 градусів, а в день плюс 2 градуса. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, мінус 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 2, плюс 5 градусів. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп на 10 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Сьогоднішній ранок буде присвячено прибиранню і позбавлення від всього, що накопичилось за останні дні. Ви втратите багато часу на те, щоб все помити, зібрати і викинути непотрібне. Увечері ви отримаєте величезне задоволення від спілкування з друзями та родиною. Тілець. Сьогодні вам випаде можливість виступити в ролі боса. Проте ви можете подумати, що самі за все відповідаєте, однак це не так. У оточуючих можуть бути свої ідеї, як виконати ту чи іншу роботу. Близнюки. Сьогодні хтось може кинути вам виклик в якомусь питанні. Увага до цього може відвернути вас від звичайної роботи. Однак, якщо ви висловите бажання обдумати сказане, то зумієте знайти гідну відповідь, не втративши багато часу. Якщо є час на роздуми, ви дуже практичні. Рак. Самодисципліна і відчуття своєї цінності сьогодні дуже потрібні вам на роботі. Страх захистити себе може перешкодити вашому просуванню кар'єрними сходинками. Якщо ви знайдете важливу інформацію, яка може допомогти компанії, на яку ви працюєте, підготуйте свої висновки, щоб показати їх начальству на наступному тижні. Лев. Подумайте про підробіток. Ви можете успішно займатися чим-небудь, що належить до живопису, театру, спорту або ж самовиразитись на роботі з дітьми. Якщо ж сьогодні ви не працюєте, то може виникнути ситуація, у якій ви виступите в ролі вчителя. Викладання може бути прекрасним способом використання ваших талантів. Діва. Це відмінний час для вирішення проблем. Ранок буде спокійним і ви зможете як слід продумати усі свої дії. Вашу увагу привернуть складні питання. Сьогодні ви зумієте бути дуже переконливі в своїх рішеннях, які впливають на багатьох людей. Терези. У сфері дому та сім'ї зараз відбуваються зміни. Це може означати переїзд або купівлю дорогої речі в будинок. Крім того, вам знадобиться піти з роботи раніше або взагалі взяти вихідний, щоб у вас було достатньо часу на необхідні справи. Скорпіон. Інтелектуальність та обмін ідеями матимуть особливу важливість і значимість в роботі і в житті. Можливо, ви почнете вчити інших людей мистецтву управління фінансами. Дивно, як мало можуть знати люди з вищою освітою, щоб вижити в сучасному світі. Та будьте обережні і не дуже захоплюйтесь. Дуже скоро вони дізнаються про економіку більш, ніж достатньо. Стрілець. Хороша координація думок і дій, а також наполегливі зусилля допоможуть впоратись з будь-яким завданням. Сьогодні ви зосередитесь на одному завданні за раз і зумієте довести до кінця справи, які залишилися незакінченими вже довгий час. Козиріг. Глибокі дискусії і серйозні розмови продемонструють сьогодні вашу відмінну розумову форму. Збори, зустрічі та конференції будуть відбуватися в позитивному ключі. Ваші аналітичні здібності зараз також дуже сильні. Водолій. Зараз не найкращий час для прийняття кар'єрних і професійних рішень. Проблема, однак, цінні уроками, які вони дають, а не перешкодами.
Якщо вам намічаються ділові переговори, то сьогодні ви будете сповнені ентузіазму для того, щоб досягти своєї мети. Риби. Вас може чекати серйозна робота. Є необхідність завершити деякі справи. Дуже важливо робити паузи і виходити на свіже повітря. Після обіду ви надихнете інших на активну працю над складним завданням і допоможете їм. На цьому все. Залишайтеся з нами за будь-якої погоди.